Програма з пухнастої реабілітації в'язнів запрацювала в американській Каліфорнії. Безпритульні чотирилапі допомагають арештантам впоратися із самотністю, навчитися довіряти та піклуватися про когось. Більше про чотирилапих психологів знає Аліса Орлова. Зак Скоу – відомий США захисник тварин. Свого часу він заснував некомерційну організацію «Марлі Смац». Спонсорована волонтерами з усього світу, вона лікує безпритульних або залишених господарями чотирилапих та шукає їм нову домівку. Згодом, натхнений допомогою братам нашим меншим, він започаткував програму пухнастої реабілітації для в'язнів. Вона полягає у тому, що арештантам у каліфорнійських тюрмах дозволяють опікуватися врятованими собаками та дбати про них. Чотирилапі натомість допомагають людям впоратися із самотністю та опанувати нові навички – із вигулювання та дресирування, щоб, коли вони вийдуть на волю, легше було знайти роботу. З моменту започаткування програми в нас з'явилося буквально у четверо більше притулків для утримання собак. А такі прихистки – це чи не найважливіше у нашій справі. Адже врятованих тварин по усій країні тисячі, а приміщень для них стабільно не вистачає. В'язні кажуть, собаки для них як промінь сонячного світла. З їх появою життя набуло яскравіших барвів. Чотирилапі мотивують їх ставати відповідальнішими, не втрачати надію на краще, вчать милосердя та співчуття. Я почуваюся сильнішою людиною. Я не знаю, як це описати. Вочевидь, собаки показали мені щось важливе. Щось типу «не здавайся, навіть якщо колись ти схибив або порушив закон». Ніколи не пізно стати кращою версією самого себе. Я така щаслива, що до нас привозять собак, і що тут можу проводити з ними багато часу. Раніше я була такою незрілою, не мала ані краплі поваги ні до кого. Собаки навчили мене багатьох речей. Вони як люди, як і з людьми, я маю заслужити їхню довіру та любов. Для самого засновника програми Зака Скоу також саме собаки стали своєрідними ліками. У 2008 році у віці 28 років йому діагностували останню стадію захворювання печінки. Сказали, жити лишилося 3 місяці. Трансплантація була неможлива через його наркотичну та алкогольну залежність. Тоді, каже Зак, саме 3 його собаки врятували йому життя. Допомогли повернутися до тверезості та знайти задоволення у допомозі чотирилапим. Я почувався усіма покинутим якимось покидьком, тож часто ідентифікував себе з цими безпритульними собаками, мабуть, через це й прагнув їм допомогти. Зараз програма з пухнастої реабілітації працює у 4 пенітенціарних закладах штату Каліфорнія. Та після позитивної динаміки у покращенні соціальних навичок арештантів, проектом зацікавилися в інших штатах та навіть країнах, зокрема у Канаді. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.